На сцені виступили 9 колективів і сольних виконавців. Це вихованці Тернопільського обласного навчально-реабілітаційного центру. Вони виконали пісню «Молитва за Україну». «Молитва за Україну». Вона є досить емоційно важка, ну, тобто там немає якихось там нот дуже високих, але вона емоційно дуже важко сприймається. От, перші рази було дуже важко її виконувати. Сьогодні я виступав на сцені, співав пісню «Молитва за Україну». Я чекав, було багато репетицій, я трохи хвилювався, мені було страшно, але коли я вийшов на сцену, мені стало легко, і я співав. На 8 столах учасники фестивалю представили виставку творчих робіт, які виготовили власноруч. Це моя композиція, як на Різдво, як до Ісуса Христа приходить ангел. Зроблено в нас пластилін з бльосток, робив композицію я 5 годин. Зображено це свиня. Ну, я вирішив цей малюнок зобразити. Пройшов 2019 рік. На фестивалі Наталя Томаш, фотограф із 6-річним досвідом, експонувала 32 портрети дітей з інвалідністю учасників фестивалю. Я не просто приходила і фотографувала, а саме я працювала з ними. Я кожного дня приходила з ними, гралася. Я відчуваю майже кожну дитину. Я старалася таких дітей показати, яких я їх побачила. Я нюхала квітку. Фотограф фотографував літом. Мені дуже сподобався цей портрет. Цей портрет робили восени. Він дуже для мене особливий. І чому? Тому що в цьому портреті відображене моє відчуття прекрасного. Це перша моя, так би, роль у фотомоделі. 8 учениць Тернопільської спеціалізованої школи-інтернату показали дефіле у костюмах дизайнера Оксани Чмеленко. Дівчатка дефілювали вже, напевне, четвертий раз. Так. Костюми готувалися паралельно із їхнім навчанням. Це була така імпровізована школа, ми її назвали «Віра, надія, любов». Власне, колись я побачила сюжет, як дефілюють діти сонця, і в мене виникла ідея, що можуть дефілювати, не відчуваючи цієї життєвої проблеми, дівчатка зі зниженим слухом. Мені подобається одяг. Ну, якщо чесно, мені дуже сильно сподобається, коли я хочу дефіле і вдягати гарно виглядаю. 16 учасникам концерту та авторам творчих робіт, які були представлені на виставці, організатори вручили подарунки, розвиваючи ігри «Канцтовари». 400 дітей, які взяли участь у фестивалі, отримали солодощі. Ірина Терлюк, Василь Панчук. Новини.